студії. Букварики цікаві і календарики отримує перший А-клас. І, звичайно ж, перший Б-клас. Дорогі друзі, в цьому навчальному році мені особливо представити приємно наших почесних гостей. Народний депутат України Дмитро Володимирович Святаш, заступник голови адміністрації Московського району соціальних та гуманітарних питань Сергій Сергійович Новіков, представники районного управління освіти і наші постійні друзі, представники районної ветеранської організації. Шановний Дмитре Володимировичу, ви для нас друг уже багато років. Тож із задоволенням, я думаю, сьогодні хочуть почути ваші привітання всі школярі і батьки нашої школи. Дорогие ребята, уважаемые родители, учителя, в этот прекрасный день хочется поздравить всех вас с Днем Знаний. Сегодня, наверное, он проходит по-особенному, потому что все мы знаем, что нет пока мира в нашей стране, нет пока мира в нашем доме, но уверен, он обязательно будет, и его я желаю всем в первую очередь в День Знаний. Дорогие первоклассники, буквально через несколько минут, сами того не осознавая, вы войдете в новую жизнь. Она у вас теперь будет исчисляться ваши годы не от Нового года к Новому году, от 1 сентября к 1 сентября. Удачи вам, счастья в этом сложном, но очень интересном пути. Я также хочу обратиться к выпускникам. Для вас, наверное, это самый сложный, самый важный год, потому что в этом году вы должны будете определиться, как продолжить свою жизнь, куда пойти учиться или куда пойти работать. И когда вы закончите школу, поверьте, вы будете возвращаться сюда каждый год, потому что здесь вы сформировались как личности, как граждане Украины и как харьковчане. А звание харьковчанина, наверное, самое почетное из тех, которые есть. Несите его с честью. С праздником всех, с миром, с Днем Знаний! Володимирович скромно промовчав сьогодні, бо він до нас також з подарунками для наших любих, для наших чарівних першокласників, які отримують сьогодні ось такі цікаві рюкзачки. Оксана, від фонду «Пересвіт» і від Дмитра Володимировича Святаша, перший А-клас. А також я полюблю творчості альбоми для малювання. Перший Б-клас. Диви, малюча. Шановні батьки, діти, учні,
син минулий навчальний рік був багато в чому успішним для 31-ї школи. Перше місце у обласній олімпіаді, перше місце в міському конкурсі шкільних музеїв, друге місце в фіналі КВН міської ліги і, як підсумок, заслуга всіх працівників школи, батьків, трепочесне третє місце в районному конкурсі огляді. Що ж, так тримати, а нашу дорогу малечу в обійми радо і щиро приймає 31-ша школа. Нехай шлях їх буде добрим, радісним і успішним. Зі святом всіх! Дякуємо, вельмишановний